Бізнес-коуча із Нігерії слухає 9Б 21-ї школи. Він – волонтер освітньої програми, за якою іноземці розповідають українським школярам, як створювати власні бізнес-ідеї та допомагають покращити знання англійської. Це дає можливість вийти в світ у межах класної кімнати. Це дає можливість побороти мовний бар'єр, це дає можливість розширити свій кругозір, це дає можливість спілкування з ровесниками з інших країн і це дає можливість здобувати глобальні навички, ставати громадянами глобального світу. Дев'ятикласниця Олександра Смірнова мріє про подорожі світом. Відтак, каже, їй корисно спілкуватися з носіями іноземної мови. Лучше розумієш, як произносити різні слова, які дед мог произносити неправильно. Починаєш сам лучше розмовляти на англійському. Лекції в онлайн-таборах для старшокласників 4 шкіл Дніпропетровщини і 50 з усієї України читають також іноземні волонтери з Алжиру, Бельгії, Франції. Дуже цікаво розказував про те, як будувати своє майбутнє, як правильно вибирати професію і було, конечно же, очень интересно узнать, как он все это сам прошел и как у него все получилось. Такой опыт общения с носителями иностранного языка, особенно такого важного, как английский, очень важен в моей будущей профессии. Хочу разрабатывать сайты, делать сайты и поехать, думаю, в Америку. Спілкуватися з іноземцями українські старшокласники будуть протягом 2 тижнів. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».